От ми маємо знову таки про договір з Росією, про дружбу. Цей великий, який плекав Леонід Кучма та й підписував, там затягував Бориса Єльцина в Київ. Нарешті потім протягом скільки років його там розробляли. Літера в літеру прямо писали, щоб підписати його, підписали. Тепер от Україна розриває цю угоду. Наскільки це правильно? Наскільки це з юридичної точки зору є дотримана процедура, тому що це ж не просто порвали, як мавпа газету, та? А от попереджаємо, що дія договору не буде продовжено в квітні 19-го. І зараз призупинена дія його. Ні, вона не призупинена, тобто буде припинена через півроку, там, коли термін закінчиться. Тут питання полягає в тому, от, що Україна отримає після того, коли вона заявить про припинення дії договору. Які позитивні моменти вона отримає? А які вона отримає інші моменти? Ні. Я перепрошую. Тобто в даному випадку слід завжди, не тільки в даному випадку, а взагалі слід виходити з того, що якщо робиться якась дія, то треба подивитись в будь-якому плані. В даному випадку в політичному, в юридичному, в соціальному чи якихось інших. Що требується негативного, що позитивного. Хочу сказати, що в даному випадку я думав, що Російська Федерація зробить з цим договором те саме, що вона зробила в 2014 році з договором про оренду бази в Севастополі. Вони його денонсували. І для Росії зараз вигідно, щоб цього договору не було. Але ми тут чомусь вирішили їй допомагати і зробити це замість неї. Там от Москву показують, так неприємно, чесно кажучи. Там є реакція Росії тепер у нас на припинення договору, цитата Міністерства закордонних справ Росії. Деструктивні кроки нинішнього керівництва України викликають глибокий жаль. У прагненні обслуговувати чужі геополітичні інтереси і свої політичні амбіції, київська влада демонструє готовність з легкістю руйнувати все те, що напрацьовувалось роками і десятиліттями. Рвати зв'язки, які століттями вибудовували багато поколінь наших спільних предків. Народам Росії та України самою історичною долею визначено жити в добросусідстві. Софістика, яка нічого за собою не несе. Там єдине, що є ціннісне, це те, що Російська Федерація і Україна визнають наявні на момент підписання договору кордони і зобов'язуються робити кроки, які б не шкодили безпеки. Порушено угоду? Порушено, звичайно, порушено повністю. Для чого її продовжувати? Так от справа в тому, що Україні потрібно захищатися, тому що ми, так як сьогодні президент сказав, мілітарно набагато... В чому ж ми допомагаємо? Ви так сказали, ми допомагаємо Росії. В чому ми допомагаємо? Допомагаємо в тому, щоб в неї не було потім зобов'язань по дотримання того, що ми вже потім буде складно отримати такі статті в договорі, які через якісь роки буде заключатися. Війна не буде вічною. Якщо Росія порушила договір, перша, окупувала Крим. От ви мене чомусь хочете переконати. Ні, я вам кажу, ви юрист. В 2014 році. Ви юрист, що робити, якщо от я з вами укладаю угоду, що ви мій сусід, ви мені двері не вибиваєте, ви не напиваєтесь в хлам, ви не включаєте голосну музику, і ви всі ці пункти порушуєте. Мало того, ви влаштовуєте гуртожиток у мене на кухні. Нашу мені ця угода, яка порушена вже. Ми маємо прецедент Будапештський меморандум. І що ви отримали? Розірвали ви угоду? Я нічого не отримав. Я прийду в такому випадку і наб'ю вам мармизу. Без всяких угод. Так от, в такому або викличу поліцію. Слід розуміти, що набити мармизу, я сказав сьогодні наш глава держави, не виходить, ми трошки до цього не готові, у нас різні вагові категорії. Це ясно.